стосовно санкцій, якщо їх не знімуть там в кінці цього року, то рано чи пізно їх все рівно знімуть. Да, ми розуміємо, що світ не може так розвиватися в такому протистоянні навколо там Донбасу, да, і інших моментів. І ми маємо до цього готуватися. Це перший момент. Другий момент. Все-таки я от нещодавно був у Молдові, буквально там декілька днів тому ми їздили, спілкувалися. Зокрема, з тими людьми, які бачили процес Придністров'ям на початку 90-х. І вони нас попереджували про те, що ні в якому разі не йдіть на уступки західному світу в контексті виборів, в контексті легітимізації з нашого боку тієї влади. Да? Тому що, що для нас сьогодні ДНР, ЛНР? Це терористи, фактично, да? Це люди, з якими, ну, фактично, ми маємо, можемо і не вести ніяких там переговорів. І ті їхні вибори і так далі. Як тільки ми, да, дамо згоду, аби їхні вибори були більш-менш легітимні для нас, зразу ми стаємо за стіл переговорів як рівні. Так як сьогодні, да, Придністров'я і Молдова. І ситуація йде в тупік. Україні, мені здається, треба перше, не йти на жодні поступки, ніяких виборів. Ключовий момент – контроль кордону, це всі розуміють, мас-медіа, політичні партії і так далі. Якщо цього немає, іти на будь-які поступки не можна. І другий момент дуже важливий. Це, я це повторюю скрізь, завжди і всюди, розбудова української армії. Тому що ми маємо хороший приклад хорватсько-сербського сценарію, коли серби і сербська країна, і не тільки, достатньо великими територіями володіли. І буквально за скільки там, за тиждень часу, хорвати підготувавшись, операція «Буря», повернули всі території. Я, може, хтось скаже, тут занадто великий оптиміст, але, можливо, в сьогоднішніх умовах. Що буде через деякий час, ми побачимо. Але сила української армії, в першу чергу, не дипломатії, на жаль. Це є інструментарій і санкцій, і можливого наступу Російської Федерації не на його восток, а на створення коридору до Криму і інші моменти. Тому це наш основний інструментарій. Плюс, звичайно, політична стабільність, якої ми не маємо, і консолідація еліт стосовно цього процесу.